Вітаю на каналі ЮАСУМИ. Тема дня в ефірі. Вчора міський голова Глухова Мішель Терещенко на черговій сесії міської ради заявив про свої наміри скласти повноваження міського голови і закликав прийти на позачергову сесію, яку він призначив на сьогодні, 28 вересня, щоб його заяву прийняли до відома. Прошу те, як коментується Терещенко вчора. Коментував. Наші депутати взяли місто заручникам. Вони бажають робити хаос. Но це стратегія волі народу, блока Петра Порошенка, УКРО, а зараз допомагають теж інші депутати. Я вважаю, що на це условие я не можу далі працювати. 28 вересня, після обіду, для позачергова сесії депутатів, позачергова сесія міської ради, для що депутати будуть голосувати на мою заяву для звільнення від посади міського голови. Знову ж таки, за словами Мішеля Терещенка, головною причиною його відставки є саботаж частини депутатського корпусу, що унеможливлює прийняття важливих рішень для громади. Він озвучив такі політичні сили, як «Воля народу», «Солідарність», «Блок Петра Порошенка» та «УКРОП». Саме їх він вважає у цьому винними. Ми запитали, власне, представників цих політичних сил, чому їх не було на черговій сесії 27 вересня, ще вчора, і ось що вони відповіли. Пытаюсь научить господ власть придерживаться закона. Есть закон про доступ до публичной информации. Решения должны публиковаться до 20 рабочих дней, проект решения, до дня их принятия, до дня их голосования с целью принятия. За два дня до сессии ни одного решения на сайте городского совета. О каких вопросах мы можем разговаривать? Я депутат, избранный жителями города Глухова. Я должен донести своим избирателям, о чем я буду голосовать. И целесообразность этих принятий решений. Заняти був мене, слідчий викликав там по справі і так далі. Тому я в місті шостці. Андрій Карлов, який представляє політичну силу УКРОП, слухавку не брав, але у нього є можливість висловити свою позицію щодо того, де він був 27 вересня, коли відбувалася чергова сесія, і, власне, щодо подій сьогоднішньої сесії. Тоді, як вже на сьогоднішній позачерговій сесії були присутні наші журналісти, матеріал повний готується до виходу. Ви можете це побачити у наступних випусках новин вже у вечірніх або вже... Знову ж таки, у суботньому випуску новин маємо стрім у соцмережі Facebook, який транслювався на сторінці нашого каналу. У вас є змога передивитися його повністю. Поки що ми маємо на екрані кадри з цієї події. І поки готується, власне, повний випуск новин, де будуть зібрані всі коментарі всіх учасників і всіх, кого стосуються ці події, ви побачите, знову ж таки, повторюсь, у наступних випусках новин. А події коментує наша журналістка Катерина Гладенко, все, що їй вдалося дізнатися на сьогоднішній час. Голови Мішеля Терещенка необхідно 18 голосів, тож сесію не відкривали. У своїй заяві Мішель Терещенко звинуватив фракції «Блок Петра Порошенка», «УКРОП» та «Воля народу» у саботуванні роботи Глухівської міської ради. За його словами, депутати цих фракцій не приходять на засідання і не голосують за бюджетні питання. Сьогодні їх також не було у сесійній залі. Ми їм подзвонили. Голова фракції «УКРОПу» Андрій Карлов та представник БВП Євген Скрипник повідомили, що про сесію не знали. А голова Глухівської «Волі народу» Юрій Бурлака попросив надіслати йому письмові питання. Ми їх надіслали, тож відповідь чекаємо. Крім того, Мішель Терещенко додав, що блокують роботи міста народний депутат Андрій Деркач, який є членом бюджетної комісії Верховній Раді, та голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. Їх коментарі ми наразі також намагаємося отримати. Додав, що у розмові з журналістами Мішель Терещенко повідомив, що планує поїхати до Києва і пов'язує себе далі із політикою. Отже, можемо зробити висновок, що все це унеможливило почати легітимну процедуру складання повноважень міським головою, своїх повноважень міським головою Глухова. А як це мало відбуватися по закону, маємо коментар юриста Юрія Ламаки. Прошу послухати.
якщо діючий міський голова подає заяву про дострокове складання своїх повноважень, то дане рішення розглядається на пленарному засіданні Ради. Рада повинна прийняти до відома це рішення. Вони його не підтримують і не відмовляють в підтриманні. Вони повинні прийняти його до відома. Для цього повинно проголосувати на засіданні Ради половина від загального складу Ради. А тут необхідна більшість від загального складу Ради. Вони голосують з цього питання, голосують про прийняття до відома заяви міського голови про дострокове припинення повноважень. Проголосували вони, якщо прийняли до відома, то відразу повноваження розпочинає виконувати секретар міської ради. Він виконує ці повноваження. Від дня прийняття радою рішення цього, в нього є 15 днів, протягом яких секретар повинен направити відповідне подання та рішення ради до Верховної Ради України. І вже Верховна Рада України зобов'язана прийняти рішення про проведення дострокових виборів міського голови. У Верховної Ради України для цього виділено 90 днів. Якщо Верховна Рада 90 днів не прийме ніякого рішення, то далі секретар буде продовжувати виконувати повноваження до тих пір, поки або ж на позачергових виборах міського голови буде обраний новий міський голова, або ж на наступних чергових виборах перша сесія відбудеться, після проведення цих виборів буде обраний міський голова на чергових виборах, і тоді вже секретар міської ради складе повноваження. Якщо ж рішення рада не прийме і не задовільнить заяву про дострокове припинення повноважень, не прийме до відома дану заяву, то рішення не прийняте, і міський голова продовжує залишатися міським головою. Він не може самостійно там перестати виходити на роботу, але ж якщо він перестане виходити на роботу, якби звільнити його за прогули теж неможливо. Тому тут питання все в свідомості самих депутатів і розуміння, що якщо міський голова, він не бажає виконувати повноваження міського голови, то силою його змусити, там не приймаючи відповідно рішення про прийняття до відома його рішення про дострокове припинення, є якось нелогічним і неможливим. Тобто Рада все одно повинна прийняти рішення, прийняти до відома таку заяву міського голови, і далі розпочнеться робота вже секретаря міської ради. Отже, будемо обговорювати цю ситуацію далі і говоримо, чому у Глухові склалася така ситуація, за якою міський голова хоче скласти свої повноваження, які сценарії розвитку подій, які ймовірні наслідки це матиме для міста. Сьогодні гостя мого ефіру Андріана Костенко, політолог. Вітаю вас. І давайте все ще кілька секунд для того, щоб перейти вже до повного обговорення. Нагадаємо всім трошечки про, власне, самого Мішеля Терещенка. Прошу його візитівку. Мішель Терещенко. Прямий нащадок цукрозаводчиків, засновників фонду Терещенко, відомого своєю благодійністю до революції 1917 року. З 2003 року Терещенко мешкає в Глухові та Києві. З 2009-го інвестує в розвиток деяких сільськогосподарських галузей. 21 березня 2015 року отримав від президента Петра Порошенка паспорт громадянина України. 25 жовтня 2015 року під час виборів міського голови набрав більше ніж 60% голосів виборців Глухова. І тепер, власне, переходимо до питань. Перше питання. Наскільки прогнозованою була ця ситуація? І як це можна порівняти з нещодавною відставкою Конотопського мера Артема Семеніхіна? Ця подія пов'язана, взагалі, відставка і криза вже триває, мабуть, півроку. В Глухові дійсно було достатньо прогнозовано. І це трапилося і трапляється в тих містах, де в більшості немає у міського голови, немає своєї більшості серед депутатів, немає своєї команди. І фактично
як тільки розпалася коаліція, а це десь трапилось, я сказала, вже десь півроку тому, коли депутати систематично порушують дисципліну, можна сказати, таку політичну дисципліну, так не з'являються на сесіях, то ми бачимо, що ось це призводить до того, що Терещенко намагається таким чином перекласти відповідальність з себе, так, перекласти вже і передати її на рівень депутатського корпусу. Яку думку з цього приводу має Віктор Бабаренко, керівник громадської організації Бюро аналізу політики? Слухаємо і далі переходимо до обговорення. Я перше сказав, що Мішель не зовсім розрахував свої сили. Звичайно, керувати глухом – це не суми. Глухів немає того бюджету розвитку, який в сумах. Це перше. Друге, він від початку не мав власної більшості. Депутатську більшість контролював і контролює Деркач. І від початку його роботу блокували всіма можливими способами саме депутатський корпус. Третє, я думаю, що відставка – це тому, що його довели. Ну, власне, це було останньою краплиною. От. І четверте, що буде далі? Далі буде, я думаю, те, що він буде боротися за наступного року за депутатське крісло по округу Деркача. Тобто він намагатиметься переграти його. І тут той випадок, коли ресурси є у обох. І ресурси впізнаваності, і ресурси, скажімо, ну, людські ресурси фінансові. Так, у Деркача більше адмінресурс, тому що за всі роки свого перебування в депутатстві він той край зробив своїм, там вчительку не призначить без його візи. Вчорашня сесія, там мали голосувати бюджетні питання, технічні питання, там по водогону, там ще що. Те, що потрібно глухівчанам. І депутати не прийшли. Це просто війна, в якій, скажімо, інтереси мешканців не враховуються. Я не хочу звинувачити тільки Деркача, тому що я думаю, що і Мішель мав знайти можливості комунікувати. Знову до вас питання. Чи можливий такий сценарій, за яким дійсно Мішель Терещенко буде претендувати на місце народного депутата від округу Андрія Деркача? Такий сценарій можливий, і швидше за все він найбільш реальним, прогнозований є. Так? Дійсно, сьогодні Мішель Терещенко не втягується в війну з депутатами і не тримається за крісло мера. Тільки тому, мабуть, що в нього є більш політичні вищі амбіції. Амбіції або на депутатське крісло, можливо, навіть є слухи, дійсно, що він візьме участь, можливо, в президентській перегонці. Ось. Наскільки це корелюється з тим, що він все ж таки за нього проголосували як за мера міста? І при цьому він складає повноваження і йде реалізовувати, ймовірно, свої політичні амбіції? Ну, як на мене, це більш політично відповідальне рішення. Проаналізуйте останні події в тих містах, де у мера не було більшості. Так? І, як правило, міський голова, коли мав прямий конфлікт з депутатами, коли не мав можливості важелі впливу на депутатів, що вони трималися за крісло і влаштовували істерики, влаштовували походи і так далі. Да? І це все призводило лише до того, що погіршувалася економічна, політична, соціальна ситуація в місті. Проблеми в будь-якому разі не вирішувалися, бюджетні питання не вирішувалися, так? Наростали борги. Мало того, ми зараз вступаємо в період опалювального сезону, то, звичайно, якби така ситуація в Глухові, то і рейтинг Терещенка би впав з одного боку, а також і, звичайно, могло це привести до негативних таких і економічних, і соціальних наслідків. Тому, як на мене, спроба подати відставку – це більш політично відповідально, і, насправді, таких прецедентів в Україні не дуже багато. Оце достатньо поширена практика, норма, коли ми бачимо, що тупик і немає інших важелів вирішити проблему. Але ситуація затягується. А це тільки погіршить ситуацію в громаді. Ну і з тим, що він піде у відставку, наприклад, все ж таки ця процедура буде зроблена, то ми можемо розраховувати... ми можемо розраховувати на те, що для глухівчан це стане вирішенням проблеми. Він себе знімає таким чином відповідальність. Незважаючи на те, що містяни голосують і за депутатів,
депутатів голосують за мера, так, то певною у нас є така персоніфікована відповідальність, то все-таки містяни покладають цю відповідальність за порядок в місті, вони на міського голову. Якщо міський голова бачить, що криза, да, є певний конфлікт, який сьогодні війшов в тупик, він хоче зняти з себе цю відповідальність, перекладає на депутатів, тим самим йде у відставку. Як на мене, знову ж таки повторю, що це досить політично відповідально з його боку. У нього був можливий шлях розпочати, наприклад, або відкликання депутатів, або розпуск депутатського корпусу. Власне, про через таку спробу через народну ініціативу, сказати. Так. А власне про таку спробу Мішель Терещенко писав 17 серпня на сторінці Facebook. Прошу продемонструвати його допис, де зазначав, що про відкликання 5 депутатів, цитую, згідно інформації, розміщеної на офіційному сайті Глухівської міської ради, нині депутатський корпус налічує лише 29 депутатів. Отже, процедуру відкликання за народну ініціативу 5 депутатів Глухівської міської ради 7-го скликання Михайлик Сахошко, Смирнової, Хроленко, Овсянко завершено. Про що це говорить? Він почав і не продовжив? Чи... Можливо, він спочатку спробував цей механізм, але насправді механізм народної ініціативи, відкликання депутатів через народну ініціативу не працює в Україні. Чому? Якщо міський голова не має більшості, то він і не має можливості впливати на формування ТВК. ТВК теж формується за партійним принципом. Отже, навіть якщо певні депутати будуть відкликані, то нових ми не оберемо, тому що не буде сформована територіальна виборча комісія. Все. От якраз є певні колізії в законодавстві, які порушують баланс гілок влади між там між повноваженнями міського голови і повноваженнями депутатів. Тобто сьогодні міський голова, який не має більшості, він не може ніяким чином змусити депутатів приходити, дотримуватися дисципліни, політичної дисципліни, дотримуватися там політичної відповідальності. І у депутатів немає юридичної відповідальності за те, що вони не відвідують сесію. Так, немає жодних ні юридичних, ні адміністративних, звичайно, фінансової відповідальності жодної немає, так? Ну, крім такої, так званої політичної, але ми знаємо, як люди не зовсім, у них коротка пам'ять політична, так? Вони не зовсім відслідковують, наскільки депутат відвідував сесії, не відвідував, дотримується там обіцянок своїх, чи голосує за ті там певні рішення, які обіцяв напередодні виборів. Тобто люди теж такі достатньо апатичні до цих процесів і подій. Ось. А з іншого боку, у депутатів є інші важелі, технологічні, такі адміністративні важелі, які дають можливість їм блокувати просто роботу виконкому, роботу міської ради і тим самим всю відповідальність за бездіяльність і за безлад в місті перекласти на плечі міського голови. 18 серпня 2018 року сайт НАЗК опублікував повідомлення про суттєві зміни в майновому стані міського голови Глухова, у відповідності з якими він отримав дохід від відчуження цінних паперів та корпоративних прав ТОВ «Лінен оф Десна» та «Сарл Юкрейн Агрі». Зараз ви це бачите, власне, скріни з сайту НАЗК. Пані Андріано, про що це може говорити? Знаючи і розуміючи певні процеси, можу сказати, що часто, коли певний політик або людина, яка має інтерес і амбіції займатися політикою на національному рівні, там іти в депутати і так далі, проти таких людей можуть використовуватися в тому числі різні механізми для того, щоб впливати на їх бізнес. Можливо, для мене, можливо, як один із варіантів, Терещенко, якщо він продає, здає свої акції, так, як позбавляється бізнесу, то, можливо, він намагається тим самим убезпечити себе від можливих рейдерських атак, від можливих тиску на нього, як на бізнесмена. Так, і тим самим впливати на нього, як на політика. Дуже багато таких випадків є, да? Особливо, коли людина позиціонує себе як опозиційний депутат, то є всі адміністративні важелі, правоохоронні структури теж часто використовуються для того, щоб знову ж таки вплинути на людей, які хочуть йти в велику політику.
Ось, тобто, можливо, це так можна один розглядати. Варіантів. Другий варіант – є інші бізнес-проекти, бізнес-інтереси, і, можливо, людина хоче розвиватися. Далі інші. Розвиватися, якісь да. інші плани тобто, має. Тобто, вже дійсно область Глухів там не так цікаво. Якщо проаналізувати, власне, ці три роки роботи міського голови Глухова, що йому вдалося врешті зробити? Ну, таке щось суттєве, про що, можливо, будуть пам'ятати глухівчани або... Або чого пам'ятати вже не будуть. Знаєте, ще не так багато часу пройшло, тому що, тобто, як на мене... Тобто 3 роки – це дуже мало. Так, да, це недостатньо для того, щоб говорити про якісь значні там досягнення і перемоги. Да? Весь цей час... Але він намагався це зробити? Весь цей час це була така собі боротьба між депутатським корпусом і міським головою, перетягування одіяла. Тоді, коли більшість працювала, їм щось вдалося, як мінімум, хоча б не розвивати місто Глухів, як на мене, а хоча б налагодити таку системну роботу. Як тільки був втрачений консенсус, да, а як правило, коаліція створюється на умовах, коли обіцяють комусь якусь посаду. Ну, швидше за все, там чи кадрове питання не склалося, або якісь інші, можливо, інтереси, бізнес-інтереси не склалося. І швидше за все, це було причиною розпаду коаліції. Так, і ну, вже після цього, останній там рік, я не бачу якоїсь такої ефективної роботи. Для мене було би показово, якби Глухів... Глухову вдалося створити ОТГ. Так, як і залучити. Можливий варіант. Так, так. У мера були амбіції залучити там потужні інвестиції в місто, да? Іноземні інвестиції. Ми знаємо, що проходили там декілька і форумів, і зустрічей було. Так, я не чула про те, що ці інвестиції дійсно були залучені грандіозно. Мало того, якщо продаються акції, так, то швидше за все, навпаки, вони зараз виводяться, ці інвестиції. То, власне, так у нього був цей шанс створити ОТГ? Можливість була? Навіть без підтримки більшості депутатського корпусу? Я хочу наголосити, що виборці мають розуміти, коли вони йдуть і обирають собі міського голови, вони не мають обирати персону, лише якусь людину, якої немає команди, яка не готова представити громаді депутатську, ну, свою команду у якості, які можуть зайти як депутати. От, власне, у нього не було шансів. Не було на старті шансів, тому що, у нього не було депутати, які б могли йому плече підставити, б, досвіду не було. І, мабуть, ще дійсно я погоджуся з іншими коментарями про те, що ну, не вмів домовлятися. Можливо, інколи потрібно посаду, запропонувати посади іншим політичним силам для того, щоб все-таки більш стратегічні, якісь такі далекоглядні питання вирішувати для міста. Про рейтинги хочу ще запитати. Мішель Терещенко, власне, переміг на виборах з більше 60% було так на його боці, з боку населення. Власне, зараз ці рейтинги, які вони? Я не міряла, не можу однозначно сказати. По відчуттям можу сказати, що, мабуть, рейтинги дещо знизився. Тому що, по-перше... Це таки була, скажімо так, на ліміт нього... довіри. Ліміт довіри, да, так. Певний ліміт довіри, але при тому... Сподівання це були певні. Були сподівання, але при тому, ви зверніть увагу, 60% – це не ой-ой-ой щось. Так? Тобто не дуже великий рейтинг, тому що є випадки, коли там і 80 виграють вибори. Ось, тобто певний рівень довіри, але завжди тенденція є така, як людина стає при владі, так в неї рейтинг автоматично падає. Оскільки в місто не зайшли кошти, люди, мабуть, і не відчули якогось такого. Ну, люди зараз хочуть отримувати певні результати вже зараз, такі, що можна пощупати. Да? Ну, не можемо ми сказати, що в Глухові щось кардинально змінилося. І навряд чи це позитивно вплинуло на рейтинг Терещенка. Все ж таки, якщо йому вдасться зробити, да, легітимно провести свою відставку, що можливі наслідки тоді для Глухова і для глухівчан? Ну, я думаю, будуть дострокові вибори. Так? Ну, а для Терещенка швидше, що чекати для Терещенка, тому що
В місті Глухові нічого там кардинально не зміниться. Трещенко, швидше за все, дійсно піде на виборчу кампанію. Він буде будувати собі якраз рейтинг на протиставленні з депутатами про те, що йому не дали там, ну, свою кампанію всі будуть будувати. Грубо кажучи, все те, що він говорив у своїх лозунгах, він далі буде продовжувати, тільки більше вже на національному рівні, скажімо так, що у нього була спроба, він не зміг, тому що... Так, тому що є певні важелі, які заважали йому, да, є там, умовно кажучи, колишні регіонали і так далі. Тобто з таким кейсом він далі піде швидше за все з таким реалізовувати амбіції. Так. Дякую за те, що коментували сьогодні у нашій студії. Власне, ми ж на цьому не ставимо крапку, далі будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися у Глухові. А ще раз нагадаю, і варто відзначити, що Мішель Терещенко звинуватив власне Миколу Клочка, голову Сумської обласної держадміністрації, нардепа Андрія Деркача та власне ту частину депкорпусу, яку я вже озвучувала, у блокуванні і роботи самої Глухівської міської ради, і у тому, що йому перешкоджали робити, власне, його роботу, не виконувати його обов'язки як міського голови, і, власне, звинуватив також у відсутності підтримки з боку обласної держадміністрації і, власне, навіть з боку президента України. Наші журналісти намагалися зв'язатися, власне, із паном Миколою Клочко, із Андрієм Деркачем, і з тими представниками депкорпусу, які я вже озвучувала сьогодні. Поки що ви чули, що поки що це безуспішно. Запити написані, хто вимагав ці запити. Дзвінки далі продовжуються надходити, але ми залишаємо за ними право висловити свою думку щодо цих подій. Будь ласка, у них це право є. Власне, самого Мішеля Терещенка ми запрошували також на ефір, але про свої наміри та позиції він буде говорити вже у понеділок на брифінгу «Інтерфакс» у Києві. Про це мені телефоном сказав його радник. Слідкуємо за ситуацією, дізнавайтеся більше з наших випусків новин, читайте дописи на наших сторінках, сторінці у Фейсбук, залишайтеся на UA Суми, слідкуйте за новинами. Вдалих вихідних і вже побачимося у понеділок.